Сьогодні я навчу тебе швидко друкувати з закритими очима менше, як за 10 хвилин. Всім привіт, мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру, а ви на каналі «Будні дизайнера». Можливо, дане відео буде не зовсім типове для мого каналу, але воно точно буде корисне абсолютно всім, хто хоче навчитися швидко друкувати, не дивлячись при тому на клавіатуру, або, як кажуть, усвоїти метод сліпого друку. Спочатку я розкажу про сам сервіс, а потім про свої відчуття, дам коментарі та рекомендації. Навчитися швидко друкувати і не дивитись на клавіатуру мені допоміг сервіс Ratatip. Це є зовсім не реклама, це просто досить класний сервіс, тому я вам рекомендую особисто від себе. Посилання я закріплю в описі під даним відео. Заходьте, пробуйте свої сили і вдосконалюйте свої навики. Це є абсолютно безкоштовно, але якщо вам дуже сподобається, то ви можете пожертвувати якусь певну суму на розвиток та вдосконалення даного тренажера. Реєстрація там дуже проста, займає буквально 2 секунди. Ви можете зайти через Google, якщо у вас є в Google аккаунт, або зайти просто через Facebook. Цікаво, якщо ви зайдете через Facebook, то ви зразу побачите ваших друзів, хто вже також користується даним сервісом, і зможете бачити їхню швидкість друку. Таким чином ви можете з ними змагатися і бачити результат один одного. Даний тренажер буде цікавий і дітям, тому що в ньому є елемент гри, там є герої, яких можна купувати за бали, які ви будете здобувати під час проходження рівнів. Так, є там навіть такий пакман, є якийсь там дракончик, жабка і так далі, які просто під час друку будуть з'їдати поступово букви. Ну, виглядає досить класно і додає якоїсь мотивації дітям. Ще один факт, який свідчить про те, що це корисно для дітей і, в принципі, може використовуватися навіть вчителями. Там можна створювати класрум, під'єднувати багато учасників, і таким чином всі можуть змагатися, всі можуть показувати свій результат, свою швидкість та свою точність. В тренажері всього є 19 рівнів, від базового простого, де ви просто ставите пальці на клавіатуру на стандартну розкладку FIVA і OLDG, до самого складного, де ви будете друкувати реченнями з розділовими знаками, з використанням цифр і великими та маленькими буквами. По результатах кожного рівня ви можете відстежувати швидкість та точність. І також вибірково в кожному рівні, який складається з підрівнів, ви також можете бачити дані результати. Вчитися швидкісному друку можна не тільки українською мовою. Там є і російська розкладка, англійська розкладка, тому підійде багатьом. Підійде навіть айтішникам, хто дуже часто кодить, особливо англійською мовою. Я думаю, даний тренажер точно їм буде корисним, якщо вони вже ним не користуються, або якщо вони вже не освоєний сліпий друк. До речі, чув таку штуку про американців, не знаю, наскільки це правда чи ні, що в них в перших класах вчать не письмового тексту, так, не писати прописом, а одразу вчать друкувати на клавіатурі і, власне, освоювати сліпий друк. Тобто це в них фактично є як обов'язковим предметом, обов'язковим навиком, який дається з самого початку навчання. Після того, як ви пройдете всі 19 рівнів, вам буде запропоновано пройти тест і отримати сертифікат. Це фактично невеличкий текст, який ви надрукуєте, не дивлячись на клавіатуру, і отримаєте ваш результат у вигляді швидкості та точності. А також ви отримаєте сертифікат, яким зможете поділитися з вашими друзями в Фейсбуці чи в інших соцмережах. Якщо якісь вправи вам будуть важко даватися, особливо, я згадую, вправи, які я робив, це великі букви і цифри, так, то їх можна проходити повторно хоч 10, хоч 20 разів. І коли ви будете дивитись на свої результати по окремих вправах, ви будете бачити місця, де ви просідаєте, де у вас найслабша швидкість друку, і конкретно бити в ці точки і покращувати саме ті моменти, які вам вдаються найгірше. Таким чином, тренуючи окремі позиції, ви можете повторно пройти тест на швидкість і отримати сертифікат вже з набагато кращим результатом. Тепер коротко про свої відчуття і те, що чекає вас. Моя швидкість, це дивлячись на клавіатуру, тобто я друкував, дивився на клавіатуру, потім на екран, потім знову на клавіатуру, потім знову на екран, напевно, так як більшість, і використовував не всі свої пальці, складала 171 знак. Це на початку, перед тим, як проходити даний тренажер, дані вправи, я вирішив подивитись, яка ж моя швидкість, і взагалі заміряти її. Потім я пройшов перший раз повністю всі 19 вправ, перевірив свою швидкість вже сліпим друком, не дивлячись на клавіатуру, і моя швидкість склала порядка 45 символів. Це було дуже мало, і результатом я був вкрай незадоволений. 12 жовтня я стартував, а 3 січня мій результат вже складав 174 знаки. І точність в районі 94 чи 95%. Це фактично був такий самий результат, як і
при тому, коли я дивився на клавіатуру. Тобто, фактично, мені знадобилося близько 3 місяців, щоб дійти до такого результату, який в мене був, при умові, що я дивився на клавіатуру. Але тепер мій результат з кожним разом покращується. Скажу так, що на вправи я витрачав від 15 до 30 хвилин в день. Бували дні, коли я взагалі пропускав. А бували вихідні дні, коли в мене був настрій, мені дуже класно йшло, дуже класно получалося, то я міг і годину просидіти за даним тренажером. Тут саме головне не переставати і практикуватися кожен день, тому що пальці привикають, є така м'язова пам'ять, так, і вона дуже добре тренується. І зараз, навіть коли я друкую, я часто навіть не думаю, навіть не знаю, як мої пальці тягнуться до тої чи іншої клавіші. Хто усвоїв вже сліпий друк, той може підтвердити цілком мої слова, тому що це дійсно так. І з кожним разом ваші результати будуть ставати кращими. Головне, на початку, коли у вас буде низька швидкість, коли ви в повсякденних задачах будете щось друкувати, не намагайтеся вернутися до старого методу, тобто дивитися на клавіатуру. Старайтеся все ж таки друкувати, дивлячись на екран. Можливо, десь там щось там підглядати, краще лишній раз помолитися, стерти символ. Так, це буде довго, це буде вас дратувати, це буде конкретно дратувати, тому що ви привикли швидко друкувати, так, порядка там 150, в когось 170 символів, в когось може навіть і 200, коли він дивиться на клавіатуру, а тут треба буде сповільнитись. Але будьте до того готові, цей період буде тривати недовго. Чим більше ви будете тренуватися кожного дня, тим швидше ви пройдете той рівень, коли вам буде вже комфортно друкувати. Скажу по собі, що коли я дійшов до рівня 150 символів за хвилину, тоді в мене вже не було потреби і навіть бажання дивитись на клавіатуру. За ціль я собі поставив вийти на швидкість 200-220 знаків за хвилину, хоча зараз навіть моя швидкість там 170-174, деколи 160 знаків, як попадає, так, 174 – це мій рекорд на даному етапі, є цілком комфортною, і я взагалі не відчуваю жодної потреби підглядати на клавіатуру. Звичайно, що я десь помиляюся, але це все є практика, і з кожним разом, з кожним днем м'язева пам'ять стає кращою, і моя швидкість збільшується. Про клавіатури та їхні типи, там механічна, мембрана, говорити не буду. Важливо, щоб клавіатура була зручна, так, щоб ваші пальці по ній не ковзали. Тому що якщо будуть пальці ковзати, вони будуть зіскакувати і просто зачіпати сусідні клавіші, і це буде додавати вам помилок, і ви будете просто зайвий раз дратуватися, і вам буде складно пройти конкретні рівні. Тут головне не закидати, практикуватися кожен день хоча б по 15 хвилин. Чому 15? Тому що хвилин 5-7 ви тільки будете розганятися, і ваші пальці будуть згадувати відповідні клавіші. І десь 7-8 хвилини у вас вже піде прогрес. Ну, це так в мене получалося. Тобто, якщо я займався менше там 5 хвилин, це навіть нема про що говорити. А від 15 і вище, це тоді ви розганяєтеся, входите якби в сам процес, і тоді у вас покращується дійсно результат. Швидкість поступово буде збільшуватися, час буде йти, і через 2-3 місяці ви вже себе не впізнаєте, так як будете друкувати, не дивлячись на клавіатуру, зможете просто навіть отак закрити очі. Я навіть пробував, до речі, закритими очима друкувати. Мені говорили текст, надиктовували, і в мене там була одна, буквально дві помилки. Дуже класний навик, і я шкодую, що я раніше цього не почав робити, і що я раніше не освоїв, власне, даний сліпий друк. Я перепробував різні тренажери та різні програми, але цей мені сподобався найбільше, так як він досить простий, і в нього дуже лаконічний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисна. Додавайтеся в друзі до мене у Facebook, я також дам своє посилання під дане відео. Додавайтеся в Рататип, будемо змагатися в швидкості, в чіткості. От, і бажаю вам швидко навчитися друкувати і освоїти, і закріпити новий навик. В коментарях під даним відео можете написати, чи потрібний такий формат відео. Скажімо так, неформатний формат, так, для даного каналу, не про архітектуру, не про дизайн, а власне про якісь супутні навики, які згодяться не тільки архітекторам, дизайнерам, а взагалі всім. Нагадую, що ми займаємося архітектурним проєктуванням, дизайном інтер'єрів та їх реалізацією. Тому, якщо вам потрібен проект або якісний ремонт, звертайтеся до нас, контакти будуть в описі під даним відео. А на сьогодні в мене все. Я бажаю вам точного і швидкого друку, і побачимося в наступних випусках.